Та ні, це неможливо. Приблизно такою ж була реакція світу, коли усі дізналися, що Бредлі Купер і С'юкі Уотерхаус, у яких уже усе йшло до весілля, розбіглись. Та це був лише початок. Далі актори-модель влаштували іще одну шокову терапію для публіки, коли з'явились під ручку на одному зі світських заходів. Так що насправді відбувається між зірками? Вони разом чи ні? Спробуємо розібратись, судячи з останніх повідомлень наших західних колег, усе-таки ні. І ось підтвердження. Днями 23-річну красуню застукали у Лос-Анджелесі на виході із ресторану. Дівчина була не сама, компанію їй склав 41-річний актор Джеймс Марсден. Щоправда, ніякої любовної хімії між ними папараці не помітили, тож оголошувати новий роман у Голлівуді поки зарано. І тим паче стверджувати, що через це між С'юкі і Бредлі усе скінчено. Але є ще один факт, який свідчить не на користь їхньому коханню. Поки манекенниця розважається в компанії Марсдена, Купер теж не сумує. Кажуть, він відвідує культурні заходи. І, до речі, теж не сам, а з Іриною Шейк. Ресурси стверджують, зірка похмілля активно залицяється до Ірини, і вона зовсім не проти його проявів уваги. Певна річ, ніхто з учасників цього любовного чотирикутника ситуацію не коментує. Тож ким зайняті їхні серця і чи зайняті взагалі, можна тільки гадати. Колезі Купера Емі Адамс теж є чим поділитися з публікою. Особливо радітимуть її фани, які чекали цієї події довгих 14 років. Саме стільки тривають стосунки Емі і її нареченого Дарена Дегало. Пара виховує спільну дочку Авіану, але й досі не одружилась, хоч і заручилась у 2008-му. І ось наближується розв'язка цієї історії. Цими вихідними в Лос-Анджелесі Емі відправиться під вінець. Вона поки не каже, де саме відбудеться церемонія, і не ділиться її подробицями, оскільки не хоче, щоб на свято кохання завітали непрохані гості-папараці.